Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Дніпровський політехнічний фаховий коледж запрошує на День відкритих дверей. Про це нам сьогодні розкажуть запрошені гості. Лариса Свириденко – голова циклової комісії спеціальних хімічних дисциплін Дніпровського політехнічного фахового коледжу. Та Аліна Ярмоленко – завідуюча методичним кабінетом Дніпровського політехнічного фахового коледжу. Вітаю вас! Пані Ларисо, тож, будь ласка, розкажіть про свій коледж, про ваш коледж, так, і історію його. Вітаю шановних глядачів каналу і дякую за можливість трошки розповісти про наш коледж, один із старіших закладів освіти Дніпра. Наша історія розпочалася в 1924 році, коли видатний вчений, академік, організатор хімічної освіти і науки в Дніпрі Лев Володимирович Пісаржевський заснував школу техніків-хіміків. І от з тих пір, майже 100 років, ми готуємо хіміків-аналітиків, тобто фахівців, які здатні аналізувати будь-що, тобто визначати склад любої хімічної речовини. А оскільки хімічними речовинами є все, що нас оточує, це і повітря, яким ми дихаємо, і вода, яку п'ємо, і в яку пірнаємо, і ґрунти, і все, що на них виростає, і вся їжа, і всі напої, і метали, і гуми, і пластмаси, ну, тобто будь-що, то безумовно, що роботи для хіміків-аналітиків дуже і дуже багато. Жодне виробництво не може обійтися без лабораторії, яка засвідчує якість продукції. Серед величезної кількості речовин, яка на сьогодні описується не числом, а словом «багато», є окремі дві групи, я б сказала, до якої у людини особливе ставлення, а іменно лікарські речовини та косметичні засоби. Ну, про ліки говорити можна багато, і здавна людина коли занедужила, зверталася за допомогою до природи. Так? І на сьогодні від природних засобів, від рослин, які так і називаються лікарські рослини, ніхто не відмовлявся, та й видно, і не відмовиться надалі. Але з розвитком людства, на жаль, розвивалися і хвороби, ставали все більш складними, і для того, щоб подолати їх, необхідні були синтезовані людиною препарати. І зараз ринок фармацевтичних препаратів надзвичайно великий. І їх ефективність збільшується кожного року і дає надію хворим людям на одужання, та якої ще 10-20 років не було, і створення нових лікарських препаратів продовжується кожної хвилини, кожного дня і кожного року. З'являються все нові і нові препарати, з якими пов'язана надія людства на подолання складних хвороб, яких, на жаль, дуже багато. Дійсно, затребувана, так, професія. Так. Пані Ларисо, цікаво також дізнатись про основні напрямки роботи спеціалістів у коледжі. Так, і тому, враховуючи косметичні засоби, це окрема категорія, яку можна назвати любимими, да? У людей ці засоби і догляду за шкірою, і волоссям. Тому ми цього року вперше оголосили набір на навчання за освітньою програмою «Аналітичний контроль якості лікарських сполук та косметичних засобів». Вважаємо це актуальним, перспективним, ну і дуже цікавим. Ми запрошуємо на навчання. До того ж, хочеться наголосити, що загальновідомим є факт, що підготовка хіміків є однією з найдорожчих в усьому світі, бо це пов'язано з використанням лабораторної бази. Це і прилади, і реактиви, і посуди, і обладнання хімічне. Тому запрошуємо скористатися можливістю отримати таку підготовку за двома спеціалізаціями. Аналітичний контроль якості хімічних сполук і аналітичний контроль якості лікарських сполук і косметичних засобів за регіональним замовленням, тобто за бюджетним коштом. Крім згаданої спеціальності хімія, також здійснюється підготовка за спеціальностями галузеве машинобудування. Ну, вона для мене спеціальність вічна, яка йде коріннями до нашої ери і продовжується розвиватися і буде і в подальшому. Бо механіки, люди, які здатні обслуговувати механічні пристрої, потрібні завжди. Є спеціальність автоматизовані системи та автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології з двома дуже цікавими спеціалізаціями.
Є спеціальність унікальна, як ми називаємо унікальна, тому що підготовку фахових молодших бакалаврів з неї здійснює тільки наш коледж в Україні. Це біотехнології та біоінженерія. Молода і дуже перспективна спеціальність, за якою вважають майбутнє. Комп'ютерні науки – вимога часу. Безумовно, є і така спеціальність з двома спеціалізаціями, дуже цікавими і актуальними. І спеціальність, яка затребувана, от і всі останні роки, явно буде затребувана далі, менеджмент також з двома освітніми програмами. То вибір є, ми запрошуємо на День відкритих дверей, де ви більш докладно зможете почути про ці спеціальності або знайомитися з ними на сайті. Так, ми наприкінці ефіру ще розкажемо, коли саме День відкритих дверей і де, і як люди зможуть долучитись до цього. Пані Аліно, розкажіть про вашу нову освітню програму за спеціальністю менеджмент. Цікаво дізнатись. У 2023 році ми вперше здійснюємо набір за освітньою програмою «Логістика». Логістика – це молода та досить перспективна наука, яка стрімко розвивається у всьому світі. Вона займається плануванням, організацією та контролем транспортування, а також складування та зберігання товарів. Менеджери з логістики – це фахівці, які організовують та координують доставку товарів від виробництва до точок реалізації. Основне завдання – логіста – це організувати доставку товарів в потрібне місце до певного часу і з мінімальними витратами. Теж можуть працювати наші логісти – це менеджери відділів логістики, підприємств, організацій та установ різних галузей економіки. Також це фахівці в транспортно-логістичних компаніях, на складських комплексах і митних терміналах. Також це консультанти та експерти в компаніях, які займаються наданням митно-ліцензійних послуг. Навчання за цією освітньою програмою здійснюється на основі базової загальної середньої освіти після 9 класу на бюджетній основі, тобто безкоштовно. Термін навчання за цією освітньою програмою складає 3 роки 6 місяців. Дякую. Пані Ларисо, а де можуть продовжити навчання випускники вашого закладу? На яких підприємствах вони можуть працевлаштуватись? Випускники коледжу отримують освітній ступінь «Фаховий молодший бакалавр». Система ступеневої освіти України передбачає продовження навчання фахових молодших бакалаврів за скороченим терміном в закладах вищої освіти для отримання ступеня бакалавр, ну і в подальшому магістра. Тому для випускників відкрити двері у всіх університетів України. І в залежності від особистих обставин і уподобань, випускники, хто залишається в місті, хто їде у Львів, Київ, Харків і так далі, всі міста, куди випускники готові поїхати. Останнім часом, коли має місце система дистанційна освіта, то все більше випускників обирають заклади і Харкова, і Києва, продовжуючи жити вдома. Але в нашому місті теж достатньо багато університетів, де можна обрати спеціальність на свій смак. Це і Дніпровський національний університет, це Національний технічний університет, Дніпровська політехніка, і єдиний спеціалізований в Україні заклад хімічної освіти – Український державний хіміко-технологічний університет, з усіма цими закладами у нас багаторічні взаємини і договори про співпрацю, узгоджені плани і так далі, тому випускники із задоволенням переводяться в ці заклади освіти, а колеги із задоволенням приймають уже фахових молодших бакалаврів, тобто людей, які вже розуміються в своїй професії. А щодо працевлаштування, то названі спеціальності перелічені нами. Це фактично універсальні спеціальності, бо аналізується будь-що, ми говорили, тому підприємства любих галузей, усі галузі промисловості, від металургійної, хімічної і до харчової, і як ми тепер вже назвали, косметичної і фармацевтичної промисловості. Це і екологічні лабораторії. Ну, механіки і фахівці з автоматизації безумовно також на усіх промислових підприємствах працюють. Без програмістів не те,
що виробнича діяльність, а вже любові діяльності неможливий, да, то тому і банківська сфера, і транспорт, і навіть сфера розваг, все до послуг випускників. Ну, а фахівці-біотехнологи працюють на підприємствах, що пов'язані з використанням, так сказати, живих організмів. Це і харчова промисловість, і виробництво біогазів, біопалива і так далі. Тому спектр працевлаштування, продовження вибір навчання є. І працевлаштування та дуже широкий. Звісно, дякую. Пані Аліно, скажіть, будь ласка, на що варто звернути увагу вступникам? Що змінилося цьогоріч у вступній кампанії? Цього року слід звернути увагу, що кожен вступник, абітурієнт має мати при собі електронний підпис. Електронна заява, яку подає вступник для вступу, підписується саме електронним підписом вступника. Цей підпис він може отримати в банку, у податковій або у додатку «Дія». Чи змінилась кількість студентів? Так, війна, воєнні події, повномасштабне вторгнення за часи роботи коледжу? У нас кількість студентів не змінилася. Звичайно, є діти, які виїхали за кордон, але вони продовжують навчання дистанційно. І, можливо, також є серед ваших учнів, студентів, так, внутрішньопереміщені особи? Так, на сьогодні в коледжі навчається 11 здобувачів освіти, які зареєстровані як внутрішньопереміщені особи. Буде коледж відкривати нові спеціальності? От взагалі, що зміниться кардинально? Я дозволю розповісти про нову спеціальність, оскільки входжу до складу робочої групи, яка розробляє нову освітню програму з дуже цікавої спеціальності 226 – фармація, промислова фармація. Наша освітня програма буде мати назву «Фармація», і ми сподіваємося, що наступного року, до сторіччя закладу, можна сказати, ми зможемо прийняти на навчання і випускати фармацевтів. Про важливість цієї професії не варто, видно, говорити. Ми говорили про важливість ліків, і фармацевти є останньою ланкою на шляху цих ліків, які покликані подолати хворобу до людини. Да? Фармацевти – це фахівці, які відпускають лікарські засоби споживачам. Очевидно, що ринок фармацевтичних послуг розвивається. Ми це бачимо по розгалуженій мережі, да, аптек різноманітних. Тому такі фахівці, безумовно, затребувані. І ми сподіваємося, що у нас все вийде з цією спеціальністю. Також цікаво знати, які спеціальності найбільшим попитом користуються серед студентів. У нас ми постійно оновлюємо та осучаснюємо свої освітні програми, тому сказати, що якась окрема спеціальність більше користується більшим попитом, ніж інша, ми не можемо. Ми постійно оновлюємо і методи навчання, тому всі наявні сьогодні у коледжі спеціальності затребувані як серед абітурієнтів, так і на ринку праці. Зараз навчання в коледжі проходить онлайн чи офлайн? Як сесії здають студенти? Навчання в коледжі, зараз освітній процес здійснюється дистанційно, але маємо надію, що скоро ситуація в нашій країні покращиться і студенти повернуться за парти. Ну і давайте тоді розкажемо про сам день відкритих дверей, коли він буде, кого ми запрошуємо, о котрій годині, як він проходитиме. У нас день відкритих дверей проводиться двічі на місяць, це кожного разу він проводиться в Zoom, ссылка доступна у нас на сайті. Кожну другу неділю в місяці о 9-й годині ми розпочинаємо День відкритих дверей, запрошуємо всіх, розповідаємо про свої спеціальності, про майбутні плани, запрошуємо на навчання. У форматі онлайн, так? У форматі онлайн, в Zoom'і завжди. Угу. Пані Ларисо, хочете щось додати? Хотіла запросити, побажати випускникам цього року, випускникам і 9-х, і 11-х класів особистих здобутків, особистих перемог і невпинного руху вперед. Рухайтеся вперед, і якщо певний відрізок шляху ви пройдете разом з нами, ми будемо раді і зробимо все, щоб цей шлях був, цей відрізок був цікавим. І корисним для вас. Запрошуємо до нас на навчання. Дякуємо.
Нагадую, сьогодні ми говорили про День відкритих дверей у Дніпропетровському політехнічному фаховому коледжі. Гостями нашої студії були Лариса Свериденко, голова циклової комісії спеціальних хімічних дисциплін Дніпровського політехнічного фахового коледжу, та Аліна Ярмоленко, завідуюча методичним кабінетом Дніпровського політехнічного фахового коледжу. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».